Гагаринському плато 5/2 ОСМД встановила без жодного дозвільного документу шлагбаум. Більша кількість мешканців дому вважає, що ця територія – це їх приватна власність, та вони проти того, щоб міська влада демонтувала. Ми виїжджали на місце комплексно з усіма нашими управліннями та департаментами, сумісно з національною поліцією, патрульною поліцією. І вирішили це питання, ми зібрали пакет документів, які я особисто підпишу і буду виносити розпорядження про демонтаж незаконно встановленого шлагбауму. Це дасть нам усім можливість проїжджати Гагарінська плата на власних автомобілях намного швидше, тому що Гагарінська плата – це густонаселений такий мікрорайон, і із-за незаконного встановленого шлагбаума всі і утром, і днем, і вечором стоять у черзі на в'їзд та виїзд. Я вважаю, що на цьому тижні ми це зробимо.